Інформаційний блок на 9 каналі продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні близька мені тема – кримінальні історії. Гості студії – голова правління громадської організації «Платформа громадський контроль» Денис Селін і адвокат Василь Підлужний. Отже, вітаю вас, панове, у студії 9 каналу. Добрий день. Добрий день. Наскільки я розумію, зараз триває кілька судів у Дніпрі, до яких ви доклалися саме як громадські активісти і як юристи. Нагадайте, скільки їх зараз? 3, 4, 5? Ну, загалом в нас є 6 судів, де ми подавали до міської ради, і ще 5 судів ми відстежуємо там, де ми подавали документи в органи правоохоронні, і вони через наші документи і інші аспекти проводили слідство, і після цього воно все надійшло наразі до судів. Добре, найбільш відома, гарячіша кримінальна справа – це, безумовно, розкрадання коштів під час реконструкції нового мосту. І не менш цікава поточна справа про парковку і ціну паркування у Дніпрі. З якої почнемо? Давайте з паркування. Я трошки введу курс ситуації, яка склалася. Тобто наразі у нас тариф на паркування один найбільший в Україні. Тобто якщо ми кажемо про Харків, то там від 2 до 5 гривень. Якщо ми кажемо про Одесу, 5-8 гривень. Трошки більше у Львові, але тільки в центрі. Тобто там варіюється від 5 до 20 гривень. Тобто залежно від наскільки він наближений до історичної центру міста. В Запоріжжі взагалі 0 гривень, і в багатьох містах взагалі 0 гривень. Тобто у всьому центрі можна безкоштовно паркуватися. Якщо ми подивимося ситуацію, як все розвивалося, то довгий час у нас не було таких великих тарифів. І тоді в нас було декілька операторів. Наприклад, на 2017 рік у нас було 6 операторів, які займалися паркуванням, і їх біля 2500 паркомісць у них було. Зараз у нас більше 6 паркомісць платних і тільки один оператор. При цьому ось для цього оператора дивним чином знизили податки. Тобто збір, який надходить до міської казни, міська влада вирішила зменшити. Тобто вони за один рік зменшили його більше, ніж у 2 рази. І наразі через це ми також передали документи в НАБУ, тому що це конкретне порушення. І коли ми побачили, що усе це повільно рухається, ми ще в грудні минулого року подали до суду. І в суді вже почалася розгляд ситуації, тому що любі тарифи, які встановлює міська рада, вони мають проходити обговорення. Цього обговорення не було і не було пояснення, як формується тариф. Тобто було так, вирішення міської ради, що для податків знижують для цієї фірми, а плату з людини, коли вона хоче запаркуватися в місті, збільшують. Тобто такі дивні важелі. Далі, мабуть, продовжить Василь стосовно судів. Да, давайте. Я трішки хочу ще додати. Дивіться, чому, в принципі, таке велике питання у нас з паркування. Зрозуміло, там тариф, питання, яким чином він визначений, чому у нас діє монополія, і монополія не місцевої влади, а певної приватної структури. Тобто в даному випадку виникає декілька питань, чому сама місцева влада не могла організувати, у них є відповідне комунальне підприємство, міськавтопарк, яке спокійно могло б виконувати ту ж саму функцію, і таким чином ці кошти поверталися до місцевого бюджету. Крім іншого, ми знаємо, що фактично місцеві структури здійснюють контроль за паркуванням, тобто на це витрачаються бюджетні кошти. Наскільки мені відомо, певні майданчики для паркування взагалі, незважаючи на те, що вони повинні були бути збудовані оператором, вони будувалися за кошти комунального бюджету і таке інше. Тобто ми втрачаємо, з одного боку, ми недоотримуємо кошти, як місцева громада, хоча нас мер завжди зазначає про те, що потрібно більше коштів, але в даному випадку щось більше коштів їм не хочеться, їм більше коштів хочеться приватна структура, щоб отримала, що вона знижує податки. Вони направляють адміністрування на КП «Міськавтопарк», який міг би бути оператором, або незрозуміло, чому вони, коли проводили конкурс, декілька конкурсів, на яких перемагала одна і та сама компанія «Парк Сервіс Груп», у нас конкурс проводився дуже дивним чином, оскільки не було фактично навіть визначено, які є визначальними критеріями для переможця. Тобто, в моєму розумінні, одним з найбільших визначальних переможців – це логічно, це плата. Тобто, хто більше запропонує грошей, той при однакових умовах забезпечення, облаштування, оскільки облаштування і забезпечення повинно, воно передбачено законодавством, то умови однакові. Тобто, в моєму розумінні, повинна бути ціна. Але там ціна смішна,
і податки теж смішні. Скільки з однієї гривні кожного автовласника надходить до бюджету міста? Дивіться, ми можемо порахувати по-іншому. Ви відслідку. Якщо добре. В нас тариф 15 гривень на годину, то десь надходить податків 1-2 гривні, в залежності від району. Якщо простіше сказати, то загальні податки з одного паркового місця на добу – це біля 11 гривень. Загальні, за усю добу. І якщо ми кажемо, скільки надійшло коштів, то в нас податків надходить біля 16 мільйонів. При цьому на комунальне підприємство, яке обслуговує і забезпечує ситуацію з паркуванням, їм бюджет надає біля 29 мільйонів кожного року. Тобто 30 мільйонів на рік йде з бюджету на те, щоб утримуватися на утримання. А воно фактично в нас, якщо б в нас були усі парковки безкоштовні, ми були в плюсі. Тому що коли в нас 16 мільйонів податків, а при цьому ми витрачаємо 30 мільйонів на ситуацію з комунальним підприємством, це досить дивна ситуація. Але якщо ми порахуємо кошти усієї фірми, то там йде на сотні мільйонів кожного року, які вона збирає. І якщо ми подивимося на кількість паркувальних майданчиків, воно, кількість їх зростає дивним чином. Хто за цією фірмою стоїть? Ну, наскільки нам відомо, за цією фірмою стоїть місцева влада. Ну, фактично, вона, ну, можна сказати, слово, ну, там, опікується чи над нею там контролює, щоб вона працювала, отримала, ну, вигравала в конкурсах і таке. Ну, місцева влада – це загальне. Ну, очільник міста. Очільник міста. Ну, я думаю, дивіться, так. Там йде довгий ланцюжок, це там декілька офшорів на Кіпрі. Тобто там ми відслідковували ці офшори. По нашій інформації, там безпосередньо стоїть очільник міста і Геннадій Олегович Корман. Тобто вони сумісні до цього і вони дотичні до того, щоб вирішувати ті чи інші ситуації з паркуванням. Тому я вважаю, що вони там безпосередньо зацікавлені в ситуації, яка складається в нас з паркуванням взагалі. Ви згадали про НАБУ. Яка реакція, що вже на сьогодення? Дивіться, ми не можемо розголошувати аспекти по НАБУ, тобто справа рухається, але вона рухається повільно. Тобто там йдуть декілька правоохоронних органів, досліджують всю ситуацію. І ну, я гадаю, що в найближчий рік, навіть після виборів, це буде доведено до якогось логічного кінця. Тому що там безпосередньо ну, зафіксований склад злочину, тобто його відслідкувати не досить важко. Тобто тут ну, є певна доля умисних дій місцевої влади. Дивіться, дуже цікава річ останніх кілька місяців відбувається. У Дніпрі з'являються безкоштовні паркомісця, і в центрі в тому числі. На ваш погляд, це що? Це тиск з боку громадськості, це передвиборчий крок місцевої влади чи щось інше? Ну, скажімо так, хочу би почути думку людей, які з цим стикаються. Дивіться, ну, по-перше, хотів би ще зазначити, раз на минуле питання трішки не встиг додати відносно судів, які йдуть. Тобто, да, завтра у нас буде судовий процес на годину дня. Кому цікаво, це третій апеляційний адміністративний суд. Він у нас знаходиться на вулиці Жуковського, на перехресті з Патержинського. Буде, я думаю, можливо, вже буде рішення по суті, яке набере чинності відносно правильності або неправильності тарифів на паркування. Ми вважаємо, що це було незаконно і оскаржуємо цю процедуру. Будемо сподіватися, що всі небайдужі подивляться, візьмуть участь. Перша година дня. Перша година. 19 серпня. Так. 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 Тепер стосовно вашого питання, дивіться, у нас як в правилах дорожнього руху і в цілому в регулюванні передбачено, тобто всі місця, де дозволено по правилам дорожнього руху паркуватися, вони є апріорі там безкоштовні. Якщо інше там не передбачено там відповідною розміткою або відповідними дорожніми знаками і таким іншим. Тобто те, що вони кажуть, що вони облаштовують безкоштовні майданчики для паркування, то, вибачте мене, вони просто розфарбовують асфальт в тих місцях, де і так воно, і в принципі, і так безкоштовно. І зрозуміло, що воно і так безкоштовно. Це просто відвернення уваги на те, щоб відвернути увагу від того, що ця проблема є. Тобто вони намагаються показати, що ні, нам не питання, ми можемо спокійно збільшити кількість безкоштовних майданчиків. Там якісь цифри називалися просто неймовірні відносно їх кількості, цих безкоштовних майданчиків. Але ми всі прекрасно розуміємо, що ті місця, які дійсно є прибутковими, вони не є безкоштовними. Та я думаю, це перед виборами, після виборів, якщо все лишиться як є, то ми побачимо синю фарбу у більшості тих місць, де зараз розфарбовано
білою фарбою, як безкоштовний майданчик. Я думаю, це якраз ще й підготовка для того, щоб потім просто фарбою перефарбувати, поставити знак платна і все. Фактично тоді навіть простіше його облаштувати. Дивіться, ви згадали про сусіднє Запоріжжя, де паркування безкоштовні. Ну, скажімо так, сусіди, власник, автовласник з Дніпра згоден платити, не зрозуміючи кому, а запоріжці ні. Чому, на ваш погляд, так відбувається? Це загальна така дніпровська корупційна складова, куди не кинь? Дивіться, в нас має бути якесь логічне обґрунтування, для чого це потрібно. Коли навесні міська влада почала розфарбовувати на лівому березі, на Клочко, там платні паркування, коли вони розмалювали на п'ятій масиві перемоги, розмалювали, що там платна парковка. Тобто зараз вони зробили начебто її безкоштовно. І в інших аспектах вони подекуди сказали, що тут безкоштовне паркування. Але по факту, по деяким документам, вона все ще платна. Тобто вони це не виправили, це тільки передвиборчий піар. А другий аспект, що коли ми порівнюємо з Запоріжжям, в Запоріжжі можна запаркуватися, якщо ти хочеш, на центральному проспекті, і там краще зроблена інфраструктура. Тобто там не було такої ситуації, що у вас бізнес-центр тільки ось в цьому районі скупчений. І це залежить від того, як міська влада останні 5 або 10 років вела себе. Якщо б вона при забудові розраховувала, що треба поряд улаштувати майданчики, то забудовник мав це зробити. Згідно ДБНів сучасних, вони мають це робити. Але по факту ми бачимо ситуацію з цирком. Коли поряд будується торговельний центр, то хотіли спиляти дерева, щоб там зробити паркувальний майданчик, нібито усі згодні. Але фактично це ось бажання міської влади в зговорі з певними забудовниками зробити дешеві паркомісця і за рахунок зеленої зони і так далі. І усі в розумінні міста виграють, але програють мешканці міста в цьому випадку. Тобто дивіться, дуже важливо, чому місцеві правоохоронні органи так слабко реагують на це? Або взагалі затулюють очі? Дивіться, питання в тому, що, мабуть, просто у центральної влади, яка змінилася, мабуть, вона бачила результати роботи, так би мовити, місцевих правоохоронних органів протягом 4 років. Вони бачили, що цього результату, можна сказати, майже немає. А якщо є, то він ситуативний і, можливо, лише там в певній мірі його можна назвати результатом. Можливо, у зв'язку з цим і саме правоохоронці з інших міст, фактично, з міста Києва, беруть участь у слідчих діях на території міста Дніпра. Я думаю, це питання пов'язане з неефективністю в цих процесах місцевих правоохоронців. Можливо, з урахуванням того, що у нас доволі тривалий час керівництво прокуратури області не змінювалось, доволі тривалий час не змінювалось керівництво там обласної поліції, можливо, випрацювалась певна, процедура роботи з місцевою владою, у зв'язку з чим, що ми кримінальних проваджень, ефективних якихось, які до чогось доводили, ми і не побачимо. Добре, про паркування поговорили, пропоную про Новий міст. Така статистична інформація. Відкрили це кримінальне провадження про розкрадання коштів під час реконструкції 13 вересня 2019-го, тобто майже скоро рік. Так? Так. На якому етапі все? Дивіться, розкажу усю ситуацію, як вона склалася. Тобто спочатку вони відкрили провадження, тоді Михайло Лисенко дивним чином зник з міста, і інші фігуранти зникли з міста, і фактично він розповідав, що там у відрядженні і так далі. Тобто він з'явився більше ніж через місяць в місті, і тоді вона вже була в судовому розгляді, тобто розглядалася в суді. І склалося так, що в нас було два провадження. Одне стосовно мосту, друге стосовно табличок біля адресами будівель. Ось ситуація з адресами будівель – це коли усі таблички і паспорти на них розробили за 20 мільйонів гривень. А фактично ось один аркуш переклеїли. Ось була розроблена до цього, вони переклеїли один аркуш і сказали, що це коштує 20 мільйонів гривень. І ось в цьому другому провадженні фігурують також Михайло Лисенко, Самілик, Москаленко, усі ті люди, які фігурують фактично в мості. Але який там у них статус у цих прізвищ, які ви згадали? Це
кримінальне провадження за фактом чи відносно конкретних осіб? Якщо не помиляюся, за розкрадання, тобто вони фігуранти... Помосту вони вже підсудні. Ну, підсудні. Лисенко підсудний. Да. Підсудний. Тобто об'єднали ці дві справи. І після цього довгий час вирішували, в якому суді їх розглядати. Єдиним чином, незважаючи на те, що Михайло Лисенко, міська рада, не знаходиться в Краснодарському районі, тобто вони надійшли до цього суду. Тобто, і ось цей суд зовсім не поспішає щось робити. Тобто, і тут те, що сказав Василій, склалася ще з прокурором проблема. Тобто, прокурор ще восени мог подати документи, що він на час розгляду справи просить відсторонити від обов'язку Михайла Лисенка і компанію. Але він цього не зробив. Я підійшов до нього на судовому засіданні і сказав після суду, що чого вони подали таке прохання? Клопотання. Він сказав, це не моя справа, хоча і так далі. Після цього я надійшла офіційне звернення до прокурора області. Більше 40 днів вони нічого не робили. І тільки в 2020 році він таке написав, коли вже усі сроки були пройдені і так далі, вже там воно не мало досить розуму і так далі. Тобто і з січня місяця, фактично по минулий місяць, не проходило активне слухання по цій справі. Вони все тягли з різними варіантами. Тільки коли влітку змінився головний прокурор, по цій справі воно почало дивним чином рухатися. Головний прокурор Дніпропетровщини? Ні, і прокурор, області, прокуратура області, і по цій справі змінився прокурор, який зараз ходить на засідання суду. Дивіться, тиждень тому приблизно журналісти 9 каналу були присутні на засіданні, про одне з останніх засідань у справі Лисенка-Самілика. Фактично воно не відбулося, а причина... Ну, суддя був проти присутності в залі сторонніх людей, нібито через коронавірус. Так, є там загальна практика в масштабах України, є сторони процесу, інших геть. Так, але, на ваш погляд, чи дійсно там було так забагато людей, що засідання не могло відбутися? Дивіться, з моєї точки зору, ну, я зараз скажу, мабуть, юридичне і практичне застосування аспекту, оскільки в судах ми часто... Дивіться, да. Є питання відносно того, що є рекомендації Ради суддів, є там певні зміни до Кримінального процесуального кодексу, які регламентують можливість обмеження кількості осіб, проведення там, скажімо так, безсторонніх глядачів і все таке інше у зв'язку з коронавірусом. Но я хочу зазначити, що цілком судді повинно бути зрозуміло, що це публічний процес, гласний, що це питання цікавить суспільство. Зрозуміло, що є певна там небезпека в поширенні коронавірусу. Ну, вибачте мене, тебе не впустять суд без маски, наприклад. Це є вже певна застарога. Є можливість вибрати зал судового засідання, яке більш місткий. Стосовно цієї справи, як ми розуміємо, де буде багато людей. І це все можна вирішити. Тобто питання в бажанні. От, наприклад, якщо ми візьмемо справу по тарифам, там теж вначалі не допускали сторонніх глядачів, ну, звичайних людей, які хотіли подивитися, як відбувається суд. Але вийшов заступник голови суду, сказав, що там ми розуміємо, у нас зал там дозволяє певну кількість, давайте там ця певна кількість там ми пропустимо, і люди беруть участь. Тобто, можливо, цивілізовано вийти з цієї ситуації. Якщо є бажання вийти цивілізовано, якщо бажання вийти цивілізовано нема, то ми бачимо те, що відбувається в Красногвардійському районному суді. Я вважаю, що це ненормально призначати таку справу в такому залі. І вибачте, якщо немає залу іншого, то треба шукати тоді можливість проведення в іншому приміщенні. Ну, дивіться, про перспективи все ж таки саме цього кримінального провадження або кримінальної справи. Коли вона отримає кінцеву крапку? Дивіться, ми маємо розуміти, я ще доповню Василя, в тому суді в той же час була інша зала, більш містка. Але суддя нічого не робив. Ми просили, щоб суддя банально прийшов до суду і сказав своє чітке слово в рішення, що він або закриває засідання, робить закритим засідання, куди ніхто не може прийти, або каже, що є загроза зараження, тому я прошу усіх, хто не в справі, а вільні слухачі, щоб вони уйшли. Він цього не зробив, він навіть побоявся прийти до суду, тому що його знімали камери, люди його питали після цього. А коли ми питання було
Про крапку. Про крапку. Наразі, ось, якщо ми дивимося ситуацію з ліфтами Грицая, ці документи ми передали до суду в 2016 році. Ось зараз, в 2020 році, ми слухаємо сьомий том з 9. Справа в суді 3 роки. Якщо було б бажання безпосередньо судді, він би кожного тижня назначав наступне засідання. Він міг це зробити. Ось наступні 3 засідання, ось кожного дня на протягом вересня. А він цього не робить. Тобто, якщо б він хотів би, він би завершив цю справу за півроку, максимум рік. Але для цього він має пришвидшитись, тому що зараз ми ще навіть до томів не дійшли. Вони ще навіть не спаковані і не передані до суду. Зараз ми там щось слухаємо, суддя виділяє на кожне засідання біля години. Тобто, фактично, я присутню на інших судах, там по Грицаю, по іншим, там суддя спокійно може виділити 2 години, але заздалегідь він знає, що всі 2 години під це слухання, через 2 тижні знову цей суддя робить раз на місяць. А для цього був взагалі перерва майже півроку. Тобто, це точно не бажання судді Дружиніна щось робити. При цьому це голова суду. Тобто він має безпосередньо показувати, як має діяти голова суду, щоб інші враховували цю ситуацію, коли проходять інші засідання. Денис, не могу не спросить вас, знаете, 3-4 года назад там в определенных постах звучали там информация о том, что давайте договоримся, хорошие ребята кусать и так далее, и так далее. То есть давайте жить дружно, мирно. Сейчас поступают такие предложения? Почти все уже поняли, что вот вариант замять дело, то есть вот с нами не получится. То есть, грубо говоря, мне вот, когда мы начали отслеживать ряд судов, к примеру, по Резнику, это когда фасады у нас ремонтировались и так далее, то есть через определенных знакомых мне пришел человек, говорит, поговорить надо. Я думал, что поговорить касательно закупок, то есть касательно, чтобы мы помогли с Прозора. Оказалось, он начал сразу говорить по господина Резника, что надо вот с ним помочь и так далее. То есть это был последний раз год назад. Я после этого сразу его выставил за дверь, говорю, мне неинтересно, то есть передавайте привет, я с ним видеться не буду. То есть большинство там тех, кто сейчас при власти, и тех, кто рядом с ней, то есть они уже поняли, что смысла вот такие разговоры вести нету, то что мы все равно, если нам говорят, что давайте договариваться, нам наоборот интересно это дело сопроводить в суде, чтобы, если они к нам пришли, значит, они пришли и в суд, они пришли и в прокуратуру, чтобы попробовать это все спустить на тормозах. И по ситуации, как ведет некоторые себя прокуроры, мы это видим. Когда прокурор на заседание приносит второй, третий том, когда не заслушан первый, и судья спрашивает, так мы же договаривались. Он говорит, ой, я забыл. И так далее. А судья ему говорил, типа, я вот даю вам 2 месяца, чтобы подготовиться. 2 месяца. И вот прокурор приходит неподготовленный. И вот судья вот удивляется вот с таким письмом. А до этого, я же говорю, то есть по этим делам вот кто-то приходит, попробувати, давайте щось вирішимо і так далі. Ну, залишилося не так багато часу, і в цій розмові ми точно крапки ставити не будемо, можливо, 3 крапки. Не можу не спитати. Новий фактаж зловживання місцевою владою у вас є? І коли він знайде якесь продовження в якості кримінальних проваджень? Багато справ, які ми зараз передали до правоохоронців, вони стосуються минулих років. Тобто ми кажемо за 2017-2019 роки. Тобто ці справи ми ще не публікували. Ми передали правоохоронцям, щоб вони почали рухи по ним. Тобто ми за останні там 2 місяці досить багато справ підняли, знову актуалізували. І зараз по ним йде рух, і, скоріше за все, в найближчий місяць знову будуть певні обшуки, певна виїмка документів, тому що нові аспекти, які будуються в цьому році і будувалися в минулому році, вони фактично не досліджені правоохоронцями. Тому я гадаю, що в найближчий місяць буде досить багато і наших документів ми будемо публікувати після того, як правоохоронці щось зробили, і будуть правоохоронці щось публікувати, тому що вони точно працюють останні там півроку досить активно по справам в місті, в області. Вам слово, Василь. Так, да. І ще одна справа, ми просто її оминули, але я вважаю, що це надзвичайно важливо для наших містян, для місцевого бізнесу, невеличко. Це питання податків. Там в грудні, як всім відомо, в грудні 2019 року наша міська влада підняла земельний податок для звичайних громадян, у кого там невеличкий, може, магазинчик на першому поверсі, там у кого ще там невеличкий склад, там, ну, різні невеличкі речі, які є у, ну, не у багатьох, ну, у
невеличкого бізнесу в місті Дніпрі. Підняла земельний податок в 4 рази. Це найбільший податок на території України взагалі. В Києві, наприклад, навіть такої ставки немає. Це 12%. Це просто абсолютний максимум. Він діє зараз. На щастя, ми пішли до суду. Ми отримали ще до вступу цього рішення ухвалу, якою зупинено його дії. Наразі зупинено. Але податкова людям починає виписувати податкові повідомлення рішення. Наприклад, за 7,5 соток винесла 527 тисяч. Уявіть собі, за 7,5 соток землі 527 тисяч гривень на рік. Іншим за 1,5 сотки 70 тисяч гривень на рік. Тобто це просто колосальний, неймовірний, неможливо його оплатити ніяких, так би мовити, розумної економічної діяльності. Але таке було рішення прийнято. На щастя, вже рішення суду першої інстанції скасувало це рішення. Допоки суд йде, воно зупинено теж рішенням суду. Сподіваємося, апеляція його підтримає, якщо таки буде апеляція. І відновимо справедливість, бо це просто, я вважаю, знущання над підприємцем міста. Тому що ну, це по-іншому назвати не можна. При цьому ще хочу додати, ну просто це рішення воно стосується не тільки маленьких, воно стосується маленьких і великих, середніх не стосується. Так ось, там встановлено, що, наприклад, у кого більше 0,9 гектара, тому теж 12%. І така ситуація, що на позаминулій сесії Геннадію Гуфману виділяли землю під готелем Дніпро, і йому виділили 0,89 гектара. Тобто на одну сотку менше, щоб він не перепадав в цю групу, якій 12%. Добре, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас, розповіли про перебіг гучних кримінальних справ, в яких ви приймаєте участь у тому числі. Ну і сподіваюся, скажімо так, давайте десь в кінці вересня зустрінемося у цій студії знову і поговоримо, що змінилося, скажімо так, на початку осені у цих кримінальних провадженнях. Дякую вам. Ну а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був голова правління громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін і адвокат Василь Підлужний. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай щастить.